Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Ми ось це враження з минулої неділі повинні тримати у своєму серці, жити ним і давати собі належну оцінку. Щасливою є та людина, коли свідома, що вона комусь потрібна, що вона щось може у щоденному своєму житті. Щасливою та людина, коли б знала у цьому покликання апостолів, учнів до апостольства. Ви ще раз і ще раз пізнали те велике бажання Боже бачити людину біля себе, щоб вона сповнене серця виконувала ту місію, яку поставили їй від початку існування. Отож, покликав Бог людину до життя, щоб славила його усім своїм єством, і думкою, і ділом, і словом, яке виходить з наших уст. Він так потребує, аби кожний з нас, власне, не знищив того життя, яке нам дароване. І все робить для того, щоб кожний з нас ще раз і ще раз ріс в почутті власної гідності. Бог хоче мене видіти в Царстві Божому. Бог хоче мене видіти поруч себе. Бог потребує, аби кожний з нас впізнав, власне, оце його бажання, яке він ось кожному з нас дарує в тому моменті, коли кличе апостолів до апостольського служіння. Тому нині слово, яке ми почули, вершилося однією фразою: «Шукайте перше Царства Божого, а все решта вам добавиться». Яке то велике благо, коли в кінці кінців той, котрий належним чином оцінений, ще й має винагороду, відкривається перед людиною, власне, ось це сходження, оці старання, які людина проявляє в щоденному житті задля того, щоб славилося ім'я Боже у віках, отримуємо нагороду, Царство Боже. Яке то велике благо, коли людина цього Царства Божого прагне, коли не чекає, що воно колись буде, не чекає, що воно кінчі-кінчів тільки як нагорода колись подароване буде. Благо, коли людина усвідомлює про те, що всемилостивий Бог так близько до неї підходить, до людини, що хоче, щоб людина зробила серце своє храмом Святого Духа. Не шукайте Царства Божого, він буде далі говорити через євангелистів. Царство Боже внутрі вас. Як його відчути? Як це зрозуміти? Як цьому утвердитися? Для того він сьогодні звертається до всіх нас і каже: око, тіло, світло. Правда, яке велике благо, коли оком бачимо, спостерігаємо все, що є навколо нас. Ми того дуже щасливі. Напевне, з великим почуттям, якийсь, можна сказати, таким почуттям вболівання, коли бачимо людину, яка незряча. Якби ми до кінця збагнули і зрозуміли, наскільки ми незрячі перед лицем всемогутнього Бога. А він це Євангеліє сьогодні подарував, це слово нам подарував, щоб ми пізнали, зрозуміли, роздумали багато над тим, що ж нас осліплює. Для того, щоб це збагнути, послухаємо, що він каже про себе, Христос. Я – дорога, правда і життя. Чуєте слово «правда»? Якби ми нині хотіли збагнути і зрозуміти, що є причиною тієї темряви, яка постійно нас охоплює, власне, йде мова про духово. Спізнаємо, як багато ми неправди говоримо в щоденному житті. Як ця неправда постійно шириться. Як вона творить таку темряву, що кінчі кінців
навіть доходимо до абсурдної, оправдуємо гріх задля насолоди, задля щоденного побутового життя, задля комфорту. Ми готові навіть оправдати гріх. Настільки далеко темрява опанувала не лише світ, який сьогодні тут окреслений одним словом погане, а навіть самих християн. Всемилостивий Бог прийшов, щоб збудувати то ідеальне суспільство, в якому кожен з нас буде постійно боротися за свій духовий зір. Його осягнути можемо тоді, коли приймаємо Ісуса як учителя, котрий прийшов і сказав: «Словом моїм насичте свого духа». Задля чого? Щоб кінці-кінці знали, що маємо робити і куди веде нас Богочоловік Ісус Христос. І зразу сьогодні в Євангельському слові показує нам проблему, яка нас постійно супроводжує. Що ви турбуєтеся про те, що будете їсти, що будете пити? Тобто повертає нашу свідомість до того, що ми побачили себе збоку. Чим перейняті найбільше? Чи живе в нас бажання славити Бога? Чи маємо у своєму серці осягнути Царство Боже, аби так, як винагороду, отаршити Царство Небесне? Ні. Скоріше, побутові потреби настільки кожного з нас сковують, що ми прив'язуємося якнайбільше до дочасних речей. Потребуємо, власне, ось цього комфорту, а ще більше потребуємо авторитету, потребуємо виглядати, як всі, бо інакше хтось про нас щось скаже. Ці речі нас конечно перестерігають і провадять життєвою дорогою. А Христос стоїть збоку і чекає, коли кожний з нас збагне і зрозуміє. Та ж всі і погане цього потребують, і хочуть авторитетного місця, і хочуть комфорту, і хочуть в щоденному житті насолоди для свого тіла. А Він каже: коли ж ви пішли за мною, коли ви стали християнською спільнотою, перед вами інші повинні бути критерії, на які ви сходите, і які вас повинні спонукувати до певних дій. Світ, в якому ми живемо, направду повний неправди. І так далеко неправду, власне, ширимо в щоденному своєму житті, що навіть не усвідомлюємо до кінця, як ми спотворили дар слова. І як то слово лише використовується зовсім не для того, щоб славити Бога, а скоріше для того, щоб ще раз впасти все нижче і нижче. Людина словом, як ми завжди говоримо в собі, може підняти іншу людину, подарувати їй надію, утвердити істині. І може тим самим словом людину добити, аж довести навіть до фізичної смерті. Тому Христос ще раз каже: якщо ви дбаєте про правдиве світло, якого вам конче потрібно, щоб йти дорогою правди, говоріть небагато, але говоріть правду. Говоріть слово потішаюче, говоріть слово будуюче, говоріть таке слово, яке може почути навіть сам Господь Бог. Світло, тіло, око. І кожному з нас Господь сьогодні чітко наказує: шукайте цього світла і в цьому світлі постійно утверджуйтесь. Вам це світло поможе відчути коризну власного сумління, ніж скажете погане слово, ніж образите іншу людину, ніж своїм словом ще раз і ще раз скоріше принизити самого себе. Дай нам, Боже, щоб ми свідомі були одного. Все, що нам конче потрібно, Бог і так знає, що нам потрібно.
і все посилає. А це не означає, що Він нас вивільнює від обов'язків, чи Він вивільнює нас від щоденної праці. Зовсім ні. Але Він словами нинішніми кожному з нас дарує надію. Якщо ти сповняєш волю Господню, якщо живеш власне славою всемогучого Бога, все, що тобі потрібно на спасіння, Він тобі дасть.